Я вітаю всіх, хто обожнює передбачати майбутнє на каналі Magic Insight. Для тих, хто вперше на моєму каналі, трішечки розповім. Мене звати Ілона, я таролог, емпат, автор багатьох езотеричних практик, які допомагають покращити різні життєві сфери. Також я роблю на замовлення браслети і амулети з натуральних мінералів і свічки з лощини, програмні свічки з ефірними оліями та травами. Також для пропрацьовки різних життєвих сфер, для чакральної системи. Ну, дуже довго не люблю щось таке про себе розповідати, тому хочу перейти до приємностей. По-перше, дуже рада, що знайшла час зняти таке повномасштабне відео. І дивлячись на те, що 5 місяців не могла це зробити, то я дуже-дуже рада. Повернемося до того, на чому ми зупинились у спільноті влітку. Всі знають мою гру «Розвиток інтуїції». Я її зазвичай проводжу в Інстаграмі. Цього разу я проведу її тут у Ютубі. І у спільноті 5 місяців тому ви голосували, який варіант подарунку ви хочете наступного разу. Тож, цього разу буде у нас подарунок консультація. За неї найбільше голосів ваших. Тож, які умови? Я задам запитання і вірну відповідь буду очікувати тут у Ютубі у коментарях під цим відео. Маю надію, що всі мене почують, тому що зазвичай відповіді надсилають у Telegram, Viber, Instagram Direct, відповідають на сторіс. Друзі, дивіться, цього разу лише у Ютубі. От багато років я проводила її саме Instagram, зараз хочу провести цю гру тільки у Ютубі. Ви можете приймати участь лише один раз. Тобто одна людина, один коментар, одна відповідь. У цій грі, хто мене давно вже знає, я дарую переможцям різні подарунки. Іноді це браслети з натуральних мінералів, іноді це амулети, свічки, консультації і навіть колись дарувала гроші. Тому слідкуйте за моїм каналом. Я маю надію, що найближчим часом буду трішечки частіше знімати саме такі повномасштабні відео з розкладами. Отож, запитання, яке стосується саме нашої гри. Я хочу, щоб ви відповіли, скільки на даний момент у мене подарованих колод. Ви знаєте, що в моєму арсеналі їх багато, але саме яка кількість тих колод, які мені подарували люди. Це мої клієнти, мої друзі, тобто в основному, я скажу так, що найприємніший подарунок для езотеричної людини – це, звісно, те, що пов'язано з її захопленнями, з її роботою. І я щиро вдячна всім тим моїм клієнтам, які люблять, обожнюють мене і балують такими подарунками. Тож, запитання ось таке легеньке. Зазвичай ви знаєте, скільки всього я обожнюю продумувати, щоб було таке суперскладне якесь запитання або завдання. Тут я вирішила лайтово так запустити питаннячко до вас, щоб ви не дуже сильно, знаєте, як напрягались, тому що зазвичай це мільярд якихось коробочок, пакетів, ну і так далі. Цього разу буде просто маленьке запитання, і я бажаю, щоб ваша інтуїція вам підказала вірну відповідь. Ви можете просто в коментарях написати цифру. Як ви відчуваєте, яка кількість колод мені подарована на даний момент? Ви бачите, я ще в великі такі відео не знімала з моєю новою колодою. Я з нею працюю з вересня, мені подарував її мій коханий чоловік. І
колода цілителя, хочу вам сказати, вона, ну, прям вау, вона такий ефект, знаєте, суперглибокий і дуже різноманітні деталі можна побачити саме по цій колоді. Якщо забажаєте, напишіть мені в коментарях, хто хотів би відеоогляд. Тоді я зніму, тому що колода англійською мовою, вона нестандартна, вона має різні трактовки, не такі, як у звичайних колодах. Наприклад, дев'яточка кубкова, ми бачимо тут підпис персик. І ось такі квіти персика. Тобто тут, розумієте, як зовсім інша історія. І коли я дивлюсь розклади людям на, наприклад, роботу або відносини, то ми дуже часто з ними закінчуємо консультацію щодо їхнього здоров'я. Я ніколи не приховую додатково все те, що я бачу. Дивлюсь одну сферу, бачу іншу. Я це все озвучую, і люди це досить добре знають. Тому колода дійсно чудова і дарує дуже багато корисної інформації. Отож, буду чекати на ваші відповіді в коментарях, як ви відчуваєте, скільки колод мені подарували. Переможця я буду обирати, мабуть, 19 січня, тому встигніть написати свою відповідь. Повторюю, буду приймати відповіді лише тут, у Ютубі, на каналі. Особисті повідомлення, інші соцмережі, там я не буду проводити цю гру, тільки тут. Але, звісно ж, в Інстаграмі повідомлю у сторіс, ну, або у дописі, щоб ви приймали обов'язкову участь і не пропустили. Ну, ось такий подарунок, консультацію на одну сферу. Так, що ще хотіла вам сказати? Щодо нашого відео. Сьогодні у нас буде 3 позиції на вибір. Обирайте, як завжди, серцем, обирайте те, до чого вас тягне і що найбільше вам хочеться, яку саме, я зроблю вам 3 варіанти, який саме варіант вам найбільше хочеться відкрити, саме та позиція буде ваша. Ви можете доторкнутися, я завжди кажу, до екрану гаджету вашого, щоб відчути вібрацію. Я не знаю, як у кого, я з екраном досить добре працюю, тому що розклади часто роблю по фотографіям. І щітка така, вона є досить емпатичною, якщо ви дійсно розвиваєте свої здібності, то ви таким чином, доторкнувшись навіть через гаджет, відчуєте, де саме прихована для вас інформація. Ну, а тема розкладу, як ви вже здогадалися по назві мого відео, вона називається «Підказки вашого янгола-охоронця». Чому саме такий розклад? Тому що прогноз на 2024 рік, в принципі, цікаво, можливо, зніму. Але хочеться, знаєте, як, щоб кожна людина отримувала саме такий акцент, куди зараз потрібно звернути свою увагу, куди розвернутися і що саме є важливим на даному етапі вашого життя. Тому побачимо, які підказки Янгола ви отримаєте і що саме він вам розповість. А може у вас їх декілька, тож ваші Янголи, я думаю, що для вас приготували багато корисної, цікавої інформації. Тайм-коди, звісно, я думаю, що встигну записати і залишу внизу у інфобоксі під відео. До речі, хто не знає, у спільноті в Ютубі є такий розділ, я завжди пишу якісь там дописи щодо повні, коли робити практику на достаток, ще щось, тому слідкуйте, можливо, ви
дивитись тільки там шортс і повномасштабні відео, але ще існують ось такі в мене дописи. Хто не підписаний на мій інстаграм, також ви можете підписатись, тому що там не просто відео, там дописи і багато прописаної інформації саме по, наприклад, тим мінеральним всім історіям, по браслетам, по амулетам, ще якісь важливі деталі, по свічкам, яка для чого, для якої сфери і що краще. Тобто тут, ну, якби так, у нас же карти хочуть розповідати. Так, зараз я їх підніму і ми з вами продовжимо відео. Так. На чому ми зупинились? Я вам казала про те, що хто любить не просто дивитись якісь там відосики, а ще й обожнює корисну інформацію, то у інстаграмі її в мене набагато більше. Ну, а в принципі, моє життя ви і так бачите тут в шортс і так далі. Там в інстаграмі також я все дублюю. Так, поїхали. Перша позиція. Підказки вашого Янгола, що він хоче вам розповісти. Так. Друга позиція. Зараз подивимося, що буде у вас цікавенького. Це янголятка, до речі, яку мені останні подарувала моя клієнтка і дуже приємна людина, за що я щиро вдячна. І якось так складається, що всі мої янголятка, їх вже 5, вони з одного міста, з Дніпра. Так, ну і третя позиція, підказки Янгола для вас. Що ж вам потрібно знати? До речі, у кого є бажання, обов'язково напишіть не тільки щодо огляду на цю колоду, якщо вас це цікавить, а ще й щодо наступного відео. На яку б тему ви хотіли, щоб ми зробили розклад? Я, мабуть, зроблю опитування і ви проголосуєте. Тому що хочу розуміти, що зараз найбільше вам було б цікавим. Так, ну що, я думаю, що достатньо вже карт. І ми з вами будемо переходити до позицій. Що, я надіюсь, всі вже обрали серцем, обрали інтуїцією своєю. Дивіться, хто любить подумати, то ви можете поставити відео на паузу і далі собі обирати. А ми будемо розпочинати. Нагадаю, що тайм-коди я думаю, що встигну і залишу, все пропишу під відео. І так, перша позиція. Підказки вашого Янгола. Що він хоче вам сказати? Ох, ну, ви знаєте, не дивлячись на всі складні ситуації вашого життя, тут така у вас, знаєте, як історія того, що ви розвиваєтесь, і того, що ви, в принципі, знаходите, знаєте, як інші для себе якісь, я б сказала, світи, тобто
у вас є, знаєте, як реальність, але ви вмієте переключатись на якісь такі позитивні фрагменти, елементи, якісь такі історії, які вас наповнюють. Тобто ваше зцілення завжди у вашому спокої. Тому що іноді є такі життєві ситуації, де ви, знаєте, як дуже можете різко якось, ну, хочеться різко якось себе транслювати, але ви людина дуже така раціональна і стримана. Четвірка Мечева нам про це каже, що ви спочатку обдумуєте ситуацію, а потім вже робите якісь кроки. Ви будете, я б сказала, не те, що проходити трансформацію, а помічати у собі найближчим часом, це найближчі півроку, такі, знаєте, як відкривати, ну, не нову Америку, а якісь такі таємні сторони вашої душі і у хорошому сенсі. У хорошому, які для себе раніше вам здавалося, я так не зможу, я так не вмію. Цей стан, такий, там, наприклад, спокійний, гармонійний, взагалі не про мене. В мене завжди якісь от проблеми, да? Таке враження, наче ви хочете сказати, що, ну, бачите, The Lovers і десяточка Жезлова, що якась ситуація по особистій сфері вас, вона тяготить, і вам це складновато, важкувато. Але по пораді, тут, бачите, робоча карта, що вам допоможе дуже сильно якась така історія вашого, можливо, це хобі, а можливо, це дійсно те, що, ну, по шість пентаклів приносить вам дохід і радує вас. Тому тут я не раджу, знаєте, як надовго залишатися у цій історії якогось такого, ну, не фатального суму, але гіркоти якоїсь такої, ну, щось таке несмачне, знаєте, ви очікували приємну якусь таку історію з смачненьким десертом, а виявилось, що чомусь все якось не так і не те. Але я вам скажу, що ця історія, яка вас, знаєте, як тригерить і засмучує, вона таки дає чарівний товчок, пендаль, як то кажуть, і ви відкрите якісь нові в собі грані в плані вашого розвитку, вашої самореалізації. Тому тут ми не закриваємось, а ми спокійно реагуємо на те, що Всесвіт, на те, що вищі сили вам дарують. І знаєте, як? Чим спокійніше ви приймаєте це, тим швидше ви поринете в... Я ж кажу, що у вас як наче зміна світів йде. Тобто ви, знаходячись в якійсь треш ситуації, ви при цьому можете досить, знаєте, як прям на таких позитивних, високочастотних енергіях далі транслювати себе, мати комунікацію з іншими людьми. Тобто, знаєте, як поділені мені, і тут у вас щось відбувається, але тут, знаєте, ви показуєте, що я надто важлива людина для Всесвіту, і мене не залишать, в мене все буде добре. Тобто ваша віра, вона і є вашим таким чарівним ключиком до щасливого життя. Ваша віра, ваш спокій, гармонія. І, знаєте, як оцей такий часовий термін вашого сприйняття чогось. Тобто, чим менше ви витрачаєте час на сприйняття якоїсь негативної ситуації, тим краще для вас. Прийняли, закрили, забули і пішли далі з високо піднятою головою. Хочу запитати, що ще попереді від вашого янгола? Ну, помірність. Тут, бачите, як чарівна чайна церемонія. Тобто, якісь такі релакс штучки, лаунж, такі історії вам потрібні. Тобто, тут про відпочинок, про ваше наповнення, про те, що буде вам
дарувати, знаєте, як таку розгрузку ваших думок, щоб ви у цьому смутку не залишались. До речі, четвірка кубкова – це карта, вона називається в цій колоді «М'ята». Тому тут, якщо ви володієте моєю практикою на відкриття таємниці, вам буде корисно її зробити. І залиште оці, бачите, п'ятірка мечева башти, залиште оці якісь конфліктні моменти. Вони нічого, знаєте, як корисного не дають. Сонце, ну ви бачите, це зцілення, це дійсно перехід в стан радості і щастя. Тому я бажаю, щоб цей стан до вас як можна швидше прийшов, і щоб ви, як сонечко, світили для всіх оточуючих і наповнювали своєю цілющою енергією. Я не знаю, чому так, але саме йде цілюща енергія. У нас було, як ви бачили, курандера, тобто це дві чоловічі постаті. Якщо у когось це загальний розклад, ви маєте розуміти, що не все з розкладу програється особисто для вас. Але якщо у когось є таке, що у вас конфлікт з ви чоловік і ще є якийсь чоловік, то ви тут маєте розуміти, що все, знаєте, як все робиться на краще, і ця ситуація, вона вирішується. Вона вирішується. Тому тут, навіть якщо там ця ситуація, ви скажете, там у вас інакше трішечки виглядає, просто що є якийсь такий конфліктний момент, і, знаєте, як бажання щось якось різко, чітко там транслювати себе, а насправді янголи підказують, що ваш спокій і є тим найуспішнішим варіантом дій, який тільки може бути. Спокій і якісь такі, бачите, медитації, пропрацьовки, я не знаю, чакральних центрів, дивлячись, який у вас пробитий. Тому тут те, що ви були в нас спочатку закохані, те, що пропрацювати анахату, вам я б радила однозначно. Подумайте про це. Все, я вам вдячна за увагу. Пишіть свої обов'язково відгуки, як з вами програвся розклад, чи був резонанс. І якщо бажаєте, то приймайте, звичайно, участь у грі «Розвиток інтуїції». Нагадаю, що подарунком є консультація. І, в принципі, неважливо, в якій ви країні, я консультую людей дуже з багатьох країн, тому навіть якщо десь вам українська мова важкувато, англійською мовою без проблем. Так само проведу консультацію. Все, я вам вдячна за увагу, за вашу довіру і за те, що ви зі мною. Ми переходимо до другої позиції. Двічки підказки вашого янгола. Дивіться, яка тут у нас історія. Вам підказує те, що вам потрібно рухатись. Тобто вищі сили, ось вони прям 20-м арканом тут лежать і кажуть, що скільки ти можеш чекати. Знаєте, наче ой, щось так не так, ну і там щось не так. І якось треба вичекати це, а потім це, а ще потрібно придивитись, а треба там продумати концепцію. І кажуть, ні, у вас є туз землі, це коли місяць. У вас є неймовірний шанс на протязі найближчого місяця, коли ви hit your water, тобто тут, знаєте, як коли якась ваша така безпосередність. Ви як доросла людина, в якої є оця дитяча така, як сказати, безпосередність, віра, така якась, знаєте, подача себе як людини щирої, і це дуже сильно, знаєте, як подобається оточуючим. І тут у нас намальована ця карта ромашки і паж кубковий, вам потрібно проявляти, знаєте, навіть якщо у вас туз пентаклів каже про розвиток у вас у робочій сфері,
про те, що ви маєте себе заявити найближчий місяць, то я б радила робити це з присмаком вашої якоїсь такої індивідуальності. Тобто не так, як мільйон тих людей, які у вашій сфері, а якось креативно і якось незвично. Тобто так, як вмієте тільки ви. По-лайтовому, по-домашньому, по-приємному, по-смачному. Я не знаю, як інакше ще це назвати. Шістка мічева, ну, однозначно тут, якщо, наприклад, у когось на прозі ви маєте намір кудись їхати найближчі 3 місяці, так, поїздка відбудеться, і вона відбудеться досить вдало. Тобто якихось там протипоказань, там по безпеці, наприклад, якщо ви там збираєтесь в Україну, можливо, або в іншу країну, я не бачу. Карта там дальньої поїздки в мене не випала, але в мене випала карта дорога. Нагадаю, що це загальний розклад, і в загальних розкладах не все може програтися з вами. Тому беріть ту інформацію, яку дійсно ви відчули, що о, а це дійсно для мене сказано, було передана інформація від вищих сил саме для мене. Тому тут двічки дуже приємна позиція, крута, і вона вам каже, що досить сидіти і відкладати все в довгий ящик, потрібно вже щось робити і транслювати себе. Наприклад, ви щось хочете запускати, але не можете по якимось там причинам. Не робіть от повномасштабно, зробіть якимось такими шматочками. І на цей шматочок, наприклад, у вас вистачає енергії. А от на такий великий, який потрібно запустити, не вистачає. Зробіть щось мінімалістичне, яке вам буде комфортне, приємне, і яке ви зможете, знаєте, як відпустити в світ, себе запустити якось у новій трансляції для оточення. Тому що тут саме про те, що найближчий місяць у вас є такий шанс. Хто по запиту, наприклад, щодо розвитку особистої сфери, найближчий місяць, увага від якоїсь такої персони, цікавий, незвичний, ніжний до вас буде. Тому я вас вітаю, дуже гарний прогноз, дуже класні підказки вашого Янгола. Бажаю вам, щоб збулось воно в найкращому вигляді. І щиро вдячна за те, що ви зі мною, за те, що ви дивитесь мене. І маю надію, що розклад з вами мав резонанс. Відпишіться, якщо ви любите писати коментарі, відпишіться, як ви сприйняли почуту інформацію і чи корисною вона для вас була. І нагадаю, що ви можете прийняти участь у моїй грі «Розвиток інтуїції» і отримати безкоштовну консультацію. Потрібно лише на початку відео прослухати, тому що я знаю, вона дуже багато людей є ті, які переходять по тайм-кодам. Якщо ви пропустили, то нагадаю, що потрібно відгадати, яка кількість колод на даний момент мені подарована. Цифру написати у коментарях під цим відео. Переможця буду обирати 19 січня. Все. Про все сказала. Ще раз вдячна вам за довіру, за те, що ви зі мною. Ми переходимо до трійочок. Третя позиція. Підказки Янгола для вас. Ух, які тут у нас гарнющі аркани. Ну, просто екшен і якесь таке, знаєте, як царство неймовірних емоцій, подій. Перше, що янголи хочуть вам повідомити, вбирати якусь таку, знаєте, вашу колкість, якусь таку вашу гостроту, ось, знаєте, як група Spice Girls, так і у вас, якась така є перчинка в даний момент, яку кажуть притримати, тобто не так сильно транслювати оцю, от, знаєте, вашу, я не знаю, твердість, жорсткість, якісь такі історії. У когось хочу повідомити, що тут це загальний розклад, і у когось королева мічева, Mother of Air, може програтися як
ну, недоброзичлива якась жінка. Сімка жезлова – це захист. Тому якщо ви володієте моїми практиками, спочатку чистка, а потім практика на очищення, потім практика на захист, я вам дуже раджу, зайвим не буде. Тому що королева мічева багато людей знають, хто це, що це, тому, щоб довго не затримувати відео, на всякий випадок я цю версію так само проговорюю. Якщо ви відчуваєте, що є якийсь там відток енергії, що у вас спад, там і настрою немає, енергії малувато, то, будь ласка, або якщо ви вже з захистом чистимо свої захисні там амулети, браслети, ми перероблюємо. Тут потрібен новий захист, оновлення. Далі, а першу версію, яка загалом буде для багатьох людей, це те, що якось бути трішечки м'якіше, не показувати ці свої, знаєте, як віжачка голочки, тобто бути трішечки ніжнішими. Що в нас далі? Ну, тут янголи кажуть про те, що саме якась така історія сімейна, така, знаєте, пристрасна, вона буде найближчим часом вирувати у вашому житті. І знаєте, наче тут намальована спиріг, я згадала, коли ще студенткою була на дні народження, і тоді тільки в моду пішли оці нестандартні варіанти піци. І там і фрукти були, і овочі, все на світі. І називалася піца, я як зараз пам'ятаю, помилка пекаря. І тут у вас, знаєте, про те, що ваше життя наповнене як чимось таким гостреньким, так і солодким, і приємним. І справа лише завжди в тому, з якого ви ракурсу дивитесь на оці всі життєві ситуації. Найближчим часом ваш сімейний такий, як сказати, простір, він буде дуже сильним. Ви будете відчувати підтримку, хто з партнером, ви будете відчувати дуже круту підтримку від вашої другої половинки. Хто без партнера, то тут ваша сім'я і є таким, знаєте, як мощним дуже щитом, який вас оберігає, захищає і дарує корисні поради, підтримку і так далі. Щодо людей, які, скажімо так, на стадії розвитку стосунків, то тут ви ще багато чого маєте пройти. І якісь випробування по 15-му аркану можливі. А у когось, ви знаєте, у вас гарний розклад, але я б сказала, що мені хотілося б Adelita of Water, коли, знаєте, як хочеться такий, наприклад, яскравий сюжет фільму, і він настільки сочний, настільки насичений, що іноді хочеться лайтовості. Оця лайтовість, вона прийде в ваше життя, якщо ви, ну, наприклад, візьмете аскезу. Якщо ви зможете взяти на солодке, окей. Якщо є проблеми якісь, знаєте, у вас там по здоров'ю шлунково-кишечного тракту, ви можете взяти на щось гостре, на випічку. Тобто тут якісь такі моменти, які вам дуже приємні і доповнюють ваше життя. Але я б сказала, що якщо спробувати все-таки якийсь елемент вбрати, ви відчуєте себе набагато краще і гармонічніше. У когось, можливо, багато, ну, десятка кубкова оцих напоїв. Хто каву обожнює, хто чай. Ви маєте розуміти, що в маленьких дозах воно корисно, а в великих, да, воно може трішечки вам шкодити. Тому тут, в принципі, що оточуйте себе тими вашими улюбленими людьми, улюбленими предметами, які вам дарують радість, які вас заряджають. І найближчим часом, не знаю, але навколишнє середовище побачить таку неймовірну вашу силу і такі якісь ваші
здібності, які, знаєте, наче ви приховували, і тут відкриваються штори, і ви сяєте найяскравіше і найсильніше. Я не знаю, як це пояснити, але таке враження, що ви включаєте, знаєте, як була музичка тихенько, ви врубили на всю мощ, і знаєте, як Всесвіт нарешті буде за вас радіти, ваші сили, ваші янголи. Вони будуть просто, знаєте, як на одній хвилі з вами, і всі підказки, які вам будуть приходити, ви їх можете приймати до уваги, і ви будете тоді у виграші. 15-й аркан – це про реалізацію ваших талантів і про те, що ви можете мати дуже гарний фінансовий дохід. Завжди важливо, знаєте, як розглядати аркан у тому амплуа, який ви відчуваєте. Хто у мене навчається, дівчата, вони знають. Іноді я бачу одне, а можу сказати зовсім інше, тому що як емпат я відчуваю енергетику. От. Тому, в принципі, завжди я вважаю, що людина має підключати інтуїцію. І, до речі, третя позиція, якщо ви обожнюєте подарунки, то не забудьте прийняти участь у моїй грі «Розвиток інтуїції». Про умови розповідала на початку відео, тож послухайте і приймайте участь. І я вам щиро вдячна за увагу, за довіру, за те, що ви зі мною. Пишіть в коментарях, як з вами програвся наш розклад. На жаль, по часу я вже маю починати консультацію наступну, тому ще раз рада, неймовірно радію за те, що змогла відзняти це відео. Буду намагатися виходити в таких повномасштабних відео найчастіше, але намагатися робити їх трішечки більше, ніж було за останній час. Нагадую, що я працюю у будні дні лише з 9 до 12 години. Усі інші якісь такі моменти, які термінові або вихідні дні, для цього існують термінові розклади. Ця вся інформація є і у Інстаграмі, і у спільноті. І у спільноті є прайс на всі мої послуги, якщо ви ще його не бачили. Що ж, я маю надію, що ви почули для себе корисні, цікаві підказки, зможете з ними скористатись і неймовірно стати щасливими людьми, які повністю володіють своїм життям і тими ситуаціями, які з ними трапляються. Всім бажаю миру, всім бажаю спокою в душі, в серці, гармонії. І найголовніше, щоб янголи завжди вас оберігали і підказували вірний шлях. Всіх обіймаю, до нових зустрічей!